Свято Миколая влаштували у Львові для дітей з незаможніх родин. У ролі святих – чарівників, волонтери, які приготували малечі гостинці. Щасливі дитячі обличчя, бачила Христина Гашенко. Сихів – один із найбільших спальних районів Львова. В приміщенні бібліотеки – останні приготування. Волонтери збираються розвозити подарунки. Це піде тобі в машину, це піде теж. Це ми поставимо йому машину, а це на перший машин. Великий, це саме перша мета. Да, це на 8 діток буде їхати, оцей поїде тобі в багажник, так? Так. І ще ми їм дамо оцей конструктор, так? Тут для хлопчика на красі. Допомагають складати дарунки студенти-волонтери. Соня Решетило до Львова приїхала із Сєвєродонецька. Взагалі я зі Східної України, і мені дуже важливо подивитися, як живуть люди у Львові, який в них менталітет, і дуже важливо допомогти. Я бачу результат своєї допомоги, і це приносить мені задоволення. Мандарини, цукерки, іграшки, канцтовари та одяг – традиційний набір для малечі від Святого Миколая. Волонтери зізнаються, листів прохань із дорогими подарунками не отримували. Зібрати гостинці допомагали небайдужі. Тож сьогодні усі 200 дітей із малозабезпечених сімей матимуть довгоочікуване свято. Хтось давав кошти, хтось особисто приносив сюди разом з нами, долучався і пакував це все. Якби. Ми стараємося людей не просто, щоб вони там дали, а ми стараємося їх залучити, щоб вони в цьому прийняли участь. Коробки із подарунками волонтери разом із Миколаєм вантажать у машини. Першими смаколики отримає багатодітна сім'я. Тут 8 малюків, наймолодший – 1,5 року. Добрий день, Святий Миколай. Добрий день. Казали, що тут чарівні діти є. Родина Федорчаків гостинцям неабияк рада, адже в них грошей вистачає лише на найнеобхідніше. Вони чекають Миколая. Вчора мій Захарчик казав, я радію, що буде Миколай, а друге сумно, що ще цілий рік чекати. Ну, в принципі, це основне. Навіть моя дочка казала, що більше, ніж день народження любить. Подарунки від Святого Миколая отримують не лише діти, а й дорослі. Свято волонтери подарують людям похилого віку та тим, хто має інвалідність. Артем Антоненко, Христина Гашенко, Юрій Голубінка. Новини, телеканал Інтер, Львів.